como Andrew Atrix Sadat Fox. Склад команди Андреал Атрикс. Номер 1 Кучерна Пова. 12 Крючков Олександр. 33 Криворучко Олексій. 8 Лисюк Олексій. 5 Пашук Вадим. 88 7 Пахометов Снігур. Кирил Мухаметов Ігор. 47 Данилов Дмитро. 21 Волкович Олександр. Склад команди Вебкорс. Номер 3 Гончарук Ілля. 1 Перенищенко Владислав. Без номера Шпаковський Олександр. Без номера Луценко Олександр. Без номера Бартає Василій. 15 Янкович Костянтин. Панковецький Олександр. І Коровець Олександр. Удачі вам, хлопці. Команди Андреа Патрик відкрив номер 21 Войтович Олександр.
Андреа Пан. І другий тренер команди Андреа Патріч. Thank you.
у команди «Амбар-Атрі» забув номер 33 за Борисовську ОСК. Yeah!
третя саме хвилина першого. І третій м'яч у команди Андреа, він забив номер 88. Кілька саметів. Thank you.
гол у команди Ляпсис. Александр.
першій колені забив Шпаковський Олександр. Команда «Вестфокс».
6 хвилин зустрічати команди в Кравіні Аршера Холі, Грубовшені Чайки, дистанція номер 15, Янковий Антон. Третій хол у команди «Бетфорд». Рахунок 4-4.